Діти з Польщі відпочинуть на Харківщині. Сьогодні у позаміському дитячо-оздоровчому таборі відкрилася третя – міжнародна зміна. Тритижневий відпочинок отримують більше 170 дітей, серед них – 20 польських учнів. На відкритті зміни побувала Юлія Котелевська. В першому таборі «Лісова галявина» відкривається остання оздоровча зміна. За наступні три тижні тут відпочине понад 170 дітлахів віком від 7 до 15 років. Це третій заїзд, та він особливий. У нас ця зміна третя міжнародна. К нам приїхали 20 діток із Республіки Польща, району побратима міста Раканівіця. Зміна повинна бути, навіть не повинна бути, а буде насичена і культ масової програми, і екскурсійної. В принципі, діти познайомились між собою, ми починаємо друг друга розуміти, і це найголовніше, тому що наші язики трохи схожі. У минулому році 20 дітей з Харківщини два тижні відпочивали у Польщі. Розповідають, спочатку було лячно їхати до чужої країни, та всі страхи розвіялися, коли потрапили у табір. Це був дуже чудовий час. Ми зі всіма дітьми поляцькими, ми дуже добре спілкувалися. На протязі цього року, останнього, доки їх не було, ми були тут, вони там, то ми спілкувалися. Я думаю, що це дуже гарний опит як для нас, для них. У цьому ж році діти з Польщі приїхали на Харківщину. Кажуть, табори тут дещо інші, а ще вражає природа. Україна дуже подобається. Україна, вона гарна і таки ще запам'яталося, що тут дуже зелено, дуже багато зелені. У таборі польських дітей супроводжують троє вихователів. Керівник групи Бернадетта Белець тут не вперше. У 2012 році вона вже була із дітьми у цьому таборі за подібною програмою обміну. Я була тут рівно 6 років тому, табір трохи змінився, він став кращим, більш кольоровим, відремонтували багато чого. Розбудовує. Станом таборів та безпекою перебування у них дітей особисто опікується губернатор області Юлія Світлична. Саме напередодні літа тут були зроблені капітальні ремонти, побудовані декілька спортивних майданчиків, тому насправді створені всі умови для того, щоб розвивати дозвілля і відпочинок наших дітей. Привітати маленьких земляків на відкриття зміни прибув і генеральний консул Республіки Польща в Харкові Януш Яблонський. Дуже щирий жест, що Харківська область приймає польські діти. Я думаю, що ця дружба і такі поїздки будуть способствувати укрепленню нашої дружби, співпраці між Польщею та Україною, бо хто краще буде потім укрепляти, якщо не діти. У таборах Харківщини вже відпочило більше ніж 180 тисяч дітей. Нині триває остання, третя зміна, яка завершить оздоровчу кампанію у області. Юлія Котелевська, Євген Сіріков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах.